Вже тиждень у Прилуцькому обласному будинку дитини «Надія» функціонує опалення. У нас тепло. 68 вихованців закладу – це діти від народження до 4-річного віку. 11 хлопчиків та дівчаток мають особливі потреби. 5 з них через різні вроджені вади в здоров'ї взагалі не підводяться з ліжок. Дотримання температурного режиму у цьому закладі – одне з першочергових завдань. Для діток до року оптимальна температура є 23 градуси, 24 – це добре. У спальній кімнаті можна, щоб вона була 22 градуси. У старших діток вона теж десь оптимальна 22 градуси. У спальній кімнаті може вона бути 21 градус. І тому від цього, звичайно, залежить стан здоров'я наших дітей. Є тут малеча схильна хворіти на застуду частіше, ніж більшість їхніх однолітків. Початок опалювального сезону у цих стінах настає раніше, ніж у всьому місті. Якби батареї не потеплішали у перші прохолодні жовтневі дні, персоналу довелось би самостійно вишуковувати способи зігрівати приміщення та дітей. Без опалення у таку пору у кімнатах будинку було б не тепліше плюс 18. Просто трошки тепліше дітей одягати. Трохи тепліше. Це допомагало, так дітям тоді тепло. А ще можна обігрівачі вмикати, зізнаються вихователі. Проте, коли одягу забагато, про якісь рухливі ігри мова йти не може. Вже кілька років до таких методів співробітники дитбудинку не вдаються. Говорять, комунальники та органи місцевого самоврядування вчасно ухвалюють рішення про початок опалювального сезону для закладу з державними дітьми. Разом з тим, тепло першими в місті зазвичай починають отримувати лікарні та частина дошкільних дитячих установ. 15 жовтня прилучани чекали від комунальників тепла і в своїх оселях. Натомість відчули його лише 16-го надвечір. Тоді ж опалення почало функціонувати і в школах, і на підприємствах, що отримують його централізовано. Складність початку опалювального сезону стосувалася саме боргу підприємства «Прилуки тепловодопостачання» за вже використаний і спожитий газ у 2010-2011 опалювальному періоду. І саме з цієї причини була затримка в опалювальному сезоні. Вирішувати питання довелось шляхом переговорів. З постачальником блакитного палива перемовини вели і міський голова, і губернатор особисто. У новий опалювальний сезон «Прилуки тепловодопостачання» зайшло з боргом близько 7 мільйонів гривень за вже спожитий газ. ДК НАК «Нафтогази» дійсно зараз із поля гри відійшов, і зараз безпосередньо підприємство працює з НАК «Нафтогазом». Хоча з 1 листопада договори будуть заключені із облгазами. Тому, але ж все одно питання, як такове, проплати ніде не дівається, тому оплата має бути 100%. Навіть розмова ведеться на те, щоб платили наперед. Аби сума боргу перед постачальником блакитного палива не зростала надалі, комунальники бачать єдиний вихід – 100% розрахунок абонентів за вже спожиті комунальні послуги та відшкодування державою різниці в тарифах – чинних і тих, які були б рентабельними, але майже непідйомними для споживачів. Комунальники також просять городян допомогти налагодити роботу системи постачання тепла. Повітря, що збирається в мережі будинків на верхніх поверхах, потрібно стравлювати самостійно. 18 жовтня о 10 годині ранку прилучани також отримають гарячу воду. Нагадаємо, централізовано вона не подавалась до осель городян з червня.